в принципі, з нашим розкладом ми вже не були вашого зауваження, чи є ще пропозиції, можливо, коментарі. Тоді я так коротко озвучу основні висловлені позиції. Так. Ну, в першу чергу, да, більшість схиляється до того, що все ж таки для реалізації тих проєктів, які є, або починаються йти за підходом програми мінімум, тобто точкового вирішення певних проблем чи питань в рамках існуючого законодавства, зміни, радикальні зміни законодавства не знайшли широкої підтримки, і, зокрема, таке питання як нова форма організації громади. Я можливо, так два слова скажу про це, що ну, ми цю пропозицію формулювали з точки зору того, що це може бути доцільно не тільки для реалізації саме цих проєктів ПРО, а це може бути якраз от таким аналітичним наслідком, що можливо в ході аналізу здобутої практики такий якби залишок або спадок на для майбутніх проєктів або навіть без міжнародної допомоги, просто щоб громада, яка хоче щось зробити для місцевого розвитку, щоб вона, ну, щоб для неї не було складної проблеми вибору обрати громадську організацію чи ОСН, чи щось інше, а от щоб була така готова, проста, але максимально ефективна форма. Ну, звичайно, це можливо питання ще до подальшого обговорення. Наразі, очевидно, ми не будемо наполягати на цьому як на першочергових діях, які треба робити. Далі були такі, ну, звичайно, одна з основних рекомендацій, висновків, це підготувати єдиний підхід або матеріали щодо єдиного способу роботи казначейства, податкової і Міністерства фінансів, як саме працювати з поштами, з державними поштами, в першу чергу, які залучаються до цих проєктів. Ну, називалися такі форми, як або посібник, або методичні рекомендації. І, звичайно, цим треба також працювати. І, знову ж таки, це стосовно або лише цього проєкту, або всіх проєктів за участю міжнародної технічної допомоги в рамках або в сфері місцевого розвитку і місцевого самоврядування. Далі було питання щодо, звичайно, компетентності представників місцевої влади, місцевого самоврядування, в першу чергу, знову ж таки, у роботі з державними поштами і у адміністративних питаннях реалізації цих проєктів. І, можливо, якраз тут також можливий рух з двох боків, з низового рівня, це, звичайно, навчання в першу чергу, але зверху також можуть бути такі методичні матеріали, які спрямовані саме на чиновників, які мають ці процедури виконувати. І, можливо, таким чином було вирішено порушене питання відповідальності, коли той чи інший чиновник на своєму місці ну, незрозумілих причин просто не робить потрібні кроки. І це не є порушенням з одного боку, да? Але з другого боку, це, ну, тобто він не робить те, що він міг зробити. І далі, да, було питання щодо сталості структур підтримки, зокрема ресурсних центрів, з огляду на обмеження структур органів місцевого самоврядування чи місцевої влади. Так, була пропозиція щодо підготовки комплексного посібника, який би підсумовував існуючу практику, існуючий досвід і існуюче регулювання з цих питань. Була пропозиція запровадити або поширити таку форму оформлення цієї співпраці, як тристоронні договори. Ну і основне питання, власне, що далі робити нам з нашими висновками і рекомендаціями. І тут вже були такі пропозиції, як, по-перше, провести ще один раунд консультацій з органами місцевого самоврядування,
принаймні на обласному рівні, щоб області ще раз подивилися, можливо, на ці висновки, між собою поспілкувалися і ще раз свою позицію щодо цього висловили. Потім була пропозиція провести ще раз консультації з центральними органами виконавчої влади, які безпосередньо відповідають за ті чи інші нюанси або аспекти реалізації цього проєкту. І я думаю, що для Провони, для нас це ті питання, над якими ми будемо ще думати, як власне далі нам з цим рухатись. І це основні позиції, які були озвучені. Звичайно, ми це все висловлено зафіксували і будемо аналізувати.